Вітаю, ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сосленко, мій гість сьогодні Роман Прокоф'єв, співзасновник платформи Joovl. Рома, привіт, ти вдруге у нас, дякую, що ти знайшов час. Привіт. Дякую, що запросив. Завжди приємно. Я вважаю... З розумною людиною. Навзаєм. Я вважаю, що велика цінність буде у того, про що ми поговоримо, про що ти зможеш розказати нашим глядачам, як жити, будувати бізнес, яким правилам і внутрішнім ціннісним орієнтирам віддавати більше уваги під час війни. І, напевно, про це... Як жити, я точно не розкажу. Я можу розказати тільки, як я живу. А кожен вже сам вирішить, супер, скільки воно йому відгукується чи не відгукується до його життя. Я назвав цю розмову «Стоїк під час війни», тому що наша попередня розмова, ми багато говорили про стоїцизм, як про той елемент або той спосіб мислення, який тебе дуже підтримує в буденному житті. Як він тебе підтримує під час війни? Ми вже 4 місяці за 130 днів. Як тебе стоїцизм підтримує? Дякую за це питання, воно таке гарне для початку, бо я чесно скажу, що мій стоїцизм під час, і незважаючи на те, що я займаюся там підприємництвом з 18 років, і це така підприємництво, це завжди стресова подія, да, в тебе багато є зльотів, є багато падінь, і ти навчаєшся, ти дуже сильно адаптуєшся і швидко вмієш приймати рішення, швидко діяти, і в тебе такий, ну, як на мене, я до війни вважав, що порог відчуття дуже високий. Але там перші тижні ми були непростими в тому сенсі, що вони були продуктивними в тому сенсі, що я працював по 18 годин і там 90% ми займалися там допомозі нашому емоційному фронті на те, щоб заспокоїти всіх людей, для того, щоб забезпечити функціонування компанії, для того, щоб забезпечити сім'ю. Але вони були неспокійними у серці і в, як і всіх, але у багатьох було відчуття нереальності того, що відбувається, що неможливо у 21 столітті, щоб летіли ракети, щоб вбивали людей, щоб хотіли знищити всю націю із божевільних людей, які самі собі придумали якийсь уявний світ, і цей світ намагаються. І це їх хворобливу уяву намагається знищити іншу націю. Це просто було неможливо уявити. Тому я, якщо у стоїцизму є екзамен, то я його не пройшов. Звичайно, да, мабуть, там, адаптація допомогла досить швидко зібратися думками і вибудувати майбутню, да, стратегію, що ми робимо, як ми будемо далі діяти. Та я писав вже про це якось, да, в компанії, коли ковід був, знаєш, там з'являються якісь там політики. Оце ми робимо, а це ми не робимо, поки є ковід. От ковід зникне, тоді будемо все робити. От так само у нас там перші дні з'явилося багато політик у компанії. Там ми заборонили звільнення взагалі. Звільняти, поки війна. Да, ми там якісь програми навчання зупинили. І нам знадобилося 2 місяці, щоб усвідомити, а що буде, да, якщо ми будемо так діяти, якщо війна не закінчиться. Не закінчиться ні в цьому році, ні в наступному, ні через 5, ні через 10. Бо да, наш ЗСУ, наша країна показала неймовірний рівень патріотизму. Ми зрозуміли, що ми можемо боротися, і ми зараз боремось. Та наш ворог великий.
великий, злий, але він дуже великий. І ми розуміємо, що війна може тримати довго. Тому на початку травня, тобто ровно рівно 2 місяці від початку війни, ми оголосили, що в нас вже немає ніяких політик чи відсилки до війни. Ми всім сказали, і це на всю компанію, що ми усвідомлюємо, що ця війна може тривати довго, і що ми маємо діяти так, як війна не закінчиться. Ні зараз, ні після місяця, ні через тиждень, ніколи. Ніколи за нашому житті, я маю на увазі. А який ефект мала різниця? Знаєш, ви перші місяці виголосили окей, зараз нікого нічого не звільняємо, військові полісі. Час пройшов, тепер нова полісі. І це ж велика різниця. Який ефект це мало на твою команду? Насправді, зрозуміти, усвідомити на корпоративному рівні про те, що ми маємо діяти так, що війна може довго, легше значно було для всіх, ніж особисто усвідомити, що там твоє життя і життя твоєї сім'ї, тепер як воно було до цього. І це було, ну, мабуть, здивування, знаєш, наче ми там, ну, робота, сім'я, це щось. Там, ну, не те, що воно більш сильно, але воно більше відгукується. І хоча, а можливо, в цьому є причина, що те, тому що сім'я більш емоційно відгукується, тому на рівні емоцій складніше це прийняти було людям на рівні себе, ніж прийняти на рівні компанії. На рівні компанії дуже швидко всі усвідомлено, ага, все, війна може бути з нами назавжди. І перебудували, там розробляли стратегії, чар-політики. Все дуже швидко всі усвідомлено і прийняли цю реальність. Але у спілкуванні, в особистому, на рівні себе як людини, це прийняти, і хтось вже це зробив. Хоча, знаєш, нема такого там стану, я вже зроблю, де я вже прийму. Я прийняв, проходить 2 тижні, а потім як хурделить. Він такий, блін, все попливо. А ти як? Приймав, хурделювало? Так і було. Був якийсь час, коли зовсім складно було це прийняти, усвідомлювати. Потім почалися, знаєш, такими волнами, там ти. Тиждень окей, тиждень емоційно накриває, але потім ці волни стають, хвилі стають все більше і більше. І зараз вже останній місяць-півтора, коли ти вийшов вже на таку продуктивну роботу, коли розумієш, окей, там ми працюємо, живемо. Це реальність. Але я не буду хвалитися, і не знаю, може через місяць мене знов накриє це відчуття злості на те, що відбувається, така злість. А ти, крім злості, яка абсолютно нормальна в такому стані, чи відчував ти безпорадність якісь з цих моментів? Звичайно, відчував, і було, знаєш, відчуття, що те, що там якісь, там є якісь проекти, які ти робив до цього в Україні, там в один момент їх помножили на нуль, але я за цього якось там не дуже переживав. Помножили. Ну, життя бренне, буває без війни, класні там проекти, ідеї помножаються на нуль з інших обставин, тому там війна як обставина. Але безпорадність, коли ти починає, коли ти щось робиш, коли стріляє, навіщо ти це робиш? Да? Коли в тебе там, ну, в державі, в твоїй. Заради чого? Заради чого, так. Да. Зараз там гинуть люди, вбивають, і це от війна в моменті обіцінює. Так, да, знецінює. Це, звичайно, теж такий момент був, такий етап. А як ти його пройшов? Що тобі допомогло пройти через нього? Тому що це дуже болісний момент в цілому, як на мене. Я сам досить довгий час знаходився в цьому стані. А заради чого ж тоді? Угу.
Мені вагома книг, яка впливала на моє життя, це «Потік». Про те, що відчуття щастя – це, знаєш, таке короткострокове відчуття моменту, коли ти в щось занурюєшся настільки сильно, що ти втрачаєш відчуття часу, да, чимось, чим що ти робиш. І іноді це буває, навіть якщо ми про це не думаємо, якщо якась дуже цікава справа, ми починаємо робити, і принаймні в неї. Або спілкування з друзями, знаєте, з друзями так весело, цікаво, і ти втрачаєш це відчуття часу. І в протилежності цьому потоку є ця ентропія. Ентропія мозку, коли ти постійно мозок тобі підкидує цю інформацію різну. Але і той стан тренується. І чим більше ти перебуваєш в тому чи іншому стану, тим більше мозок звикаєш. Тому коли я впав в цю ентропію, коли мозок каже, навіщо, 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 ти усвідомленими зусиллями намагаєшся бути в моменті і приділяти всю увагу тільки тому, що ти робиш. І, звичайно, в якийсь момент це були там вибрави. Тобто те, що ти там, знаєш, що готуєш, да, ти щось... Small steps. Да, small steps. Навіть читати довго, там, перші 3 місяці мені було складно, бо читання потребує уваги, концентрації і великої продуктивності мозку, якщо ми кажемо про серйозну літературу. А там, умовно, пойти порубати дрова або спорт, воно дуже просто, ти легко концентруєшся, тобі не треба над зусиль якихось енергетичних. От такими маленькими кроками воно допомагає. Звичайно, допомагає медитація. Хоча не те, що я там, ну, до війни я більш прилежно медитував, чесно кажу. Але медитація теж дуже допомагає заспокоювати мозок і знаходити оцей стан, коли ти тут і в момент. Тут допомагає тренувати мозок. Медитація всю війну з тобою була, виходить? Вона ж просто, ми з тобою говорили, що це один з елементів, який ти довикористовував. Не всю війну. Не всю війну, бо от перший місяць, мабуть, мене вибрало зовсім. Я не медитував, хоча ну, і усвідомлено, я розумів, що це допоможе, але, знаєш, повністю впадав роботу, коли ти, ну, то я прокидався з ноутбуком і засипав з ноутбуком майже не виходячи на вулицю, нічого. Тобто це був нон-стоп такий. На роботу волонтерства. А як ти вважаєш, що тобі, Ромі, Прокоф'єву допомогло бути здатним і спроможним ось так нон-стоп весь цей час могти? Біохімія, могла біохімія природи. Коли виникає така загроза, природа в тебе одразу відкриває всі ці можливості і стійкі енергії. Ну, це ж про виживання. Да? Коли в нас є загроза виживанню, організм дає, наша природа дає нам дуже багато енергії. От коли людина там отримує травму, чому вона ще може там довго бігти з поломаною ногою, тому що природа дає ендорфіни, які необхідні для того, щоб вижити. Так само, коли є така загроза, і ми відчуваємо цю загрозу, природа нам дає багато енергії, щоб творити, щоб створювати, щоб робити. І вся ця енергія дуже сильно відчувалася там перші тижні. Ну, вона просто була неймовірна. Ну, я пам'ятаю просто як приклад, коли мені знадобилось знайти там пошту голова наглядової ради Alphabet. Ну, тобто там людина, яка там, не знаю, знаходиться від мене там на безкінечність. Мені знадобилось десь 12 годин. Через 12 годин, коли я сказав, що мені треба, мені дали його і зробили. Ну, тобто це... В житті це неможливо уявити. І це не тільки завдяки моїм зусиллям, а тому, що всі інші люди в цьому... Мобілізувалися. Мобілізувалися. Були теж заряжені, були готові допомагати і прийти на допомогу. І це, ну,
це було неймовірно. Рома, а що найстрашніше було за весь цей час? Який день, який проміжок часу, який момент ти пам'ятаєш як найстрашніший? Не знаю, чесно, не відклалося в пам'яті, ну, от прямо якийсь найстрашніший момент. Найстрашніші були перші тижні. Перші тижні, коли, знаєш, кожен день тягнеться, він одночасно і тягнеться безкінечно, і пролітає. Да, я пам'ятаю гарно, як там до 12-14 дня війни кожен день здавався, ну, він був безкінечним у часі, просто безкінечним. А потім раз відчуття часу якось змінилось. Ну, то, і ти вже не пам'ятаєш, це 37, 35, 48, чи який день війни. Перші дні, коли вони були найскладніші. Хоча, мабуть, згадаю один момент. Складний момент був з точки зору прийняття рішень. Маріуполь. І жінка одного із співробітника в Маріуполі можуть дістати. І це місто в облозі. І до мене приходить, ну, і треба щось робити. І там, знову ж таки, да, завдяки там великій активності всіх, приходить запит, що наш ворог, звичайно, ворога теж є люди, які хочуть там заробити, каже, от ми там вивеземо кого ти скажеш за 20 тисяч доларів. Давай, і там, типу, гроші, навіть там не питання, щоб приховати, гроші тільки як, коли буде там товар, як вони до місця. Тобі треба зробити вибір. Ти готовий заплатити ворогу 20 тисяч? За те, щоб дружину співробітника звідти дістали. Чи ні? Оце було складний. На основі чого ти приймав рішення? Так, напевно, цікавить, знаєш, метафізика прийняття цього рішення. Знаєш, це, ну, там, гарне, ну, гарний досвід в тому сенсі, що в тебе, знаєш, там, уявлення, все стикається, і ти повинен прийняти рішення робити там так чи ні. Да, от все, що ти знаєш, як воно було. Я усвідомив, що, да, перше, що мене хвилювало в ієрархії, це безпека. Там, дружина і троє дітей було, насправді. Що наскільки це безпечно чи небезпечно. І я проконсультувався з, в мене там є знайомий, який займається вже там 20 років у Червоному Хресті, він побував у багатьох гарячих точках, і вони займалися евакуацією. Я подзвонив йому і поспілкувався, наскільки, ну, він вважає це там безпечно, небезпечно. І він мовив, пояснив, що ти розумієш, що там для них ці 20 тисяч доларів це їх там, це більше грошей, ніж вони зроблять за все життя, тому вони готові йти на будь-який ризик. А чи готовий ти йти на той ризик, що коли ту сім'ю будуть вивозити, їх накриють ракетами, розстріляють свої ж, і їм буде все одно. І ти хочеш там допомогти, а чи готовий ти потім жити з тим, що ця людина може загинути за тебе. І я усвідомив, що ні, я не готовий. А чи є це рішення, Рома? Це тебе попросив твій співробітник про це? Це його рішення чи це твоє рішення? Мій співробітник просив допомогти дістати. Все інше вже то була ініціатива. Я правильно розумію, що в результаті ти відмовився від цієї можливості? Так, я відмовився від цієї можливості. Тоді, і знову, да, таке, чому відмовився, тоді ще були, ну, там, це була перша, да, ну, я не готовий взяти, я
не міг під такий ризик іншу людину. І я знав, що наступні три дні повинні були бути коридори. В Дозі там вже два рази коридори зривали. Весь наступний день я був на телефонах, на все, але на третій раз їх вивезли. Що ти відчув, коли вони були в безпеці? Знаєш, ніякого полегшення не було. Це було, нерви були настільки натягнуті, що полегшення не було. Ти просто, ну, те, що відбувалось в Маріуполі, ти розумів, що це там одна сім'я з десятка тисяч, які були. І тобі, ну, я не відчув якоїсь радісті чи задоволення того, що там я не пішов і що все сталося добре. Це було розуміння, ну, це одна сім'я з десятка тисяч. А якщо я можу тебе запитати взагалі про, як предмет зараз, топік прийняття рішень, і ось 4 місяці війни, і те, як ти приймав рішення з першого дня повномасштабної війни до сьогодні, чи була динаміка у тому способі, як ти приймав рішення? На що ти опирався? Чи, можливо, завжди все було це, той самий Рома, який завжди був ось таким, і приймав рішення ось так? Ні, звичайно, в перші дні рішення були більш імпульсивні, більш швидкі. Бо здавалося, що ось там піднажати, і ми там звалимо ворога, і переможемо. Через санкції, через допомогу заходу ми переможемо. Тоді там в день ти приймаєш десятки різних рішень, і дуже-дуже це відбувається, ну, просто моментально, дуже швидко. Потім з часом ти розумієш, окей, це буде довго, треба розробляти і приймати такі рішення, які системно будуть впливати на майбутнє і що з цим робити, яке це буде майбутнє в тебе. Ну, змінюється горизонт. Коли змінюється горизонт прийняття рішень, тому змінюються і самі рішення. Да, ну, от, наприклад, да, сьогодні вранці ми там спілкувалися з там, дуже такою завзятою людиною. Там побудувати екосистему в Україні, яка допоможе з протезуванням ніг, тому що для України це буде величезна проблема. Так. І я розумію, що це проєкт там, окей, да, щоб привезти за кордону спеціалістів, які научать, як працювати з протезами, щоб наші хлопці розібрали ці протези до шурупчика, зібрали знову і зрозуміли, як тепер... Реверс інженіринг. Так, як їх зробити там в 5-10 разів дешевше, для того, щоб це стало доступним. І сьогодні я сказав, так, добре, я готовий там долучитися до фінансування цього проєкту. Хоча розумію, що результати його не будуть розтягнути на там роки. І там в перші дні, ну, я б сказав, давайте краще купимо ще 10 дронів і тепловізори. Да? Зараз ти розумієш, там, да, зброя важлива, і зброя там залишається, ну, центром, ну, в тому, що я роблю, але і такі речі треба робити, бо вони важливі. Хочеться запитати, ти кажеш про зброю. Я так радісно збирав, ну, як і всі, напевно, ті, хто збирали, скидували гроші притулі на Байрактар. Знаєш, це відчуття приєднаності до великого, а я його відчував як щось велике. І знаючи, що цей Байрактар може вбивати ворога, я шалено радів. Я згадав, що за всю війну я настільки багато злості відчуваю до Росії, до російських військових, до росіян в цілому, що я радів смертям ворога на полі бою, коли дивився відео чи фотографії, коли дивився відео і фотографії. У мене запитання до тебе, чи ти відчував щось схоже, чи радієш ти смерті ворога? Можливо, в тебе був якийсь досвід, пов'язаний з цим впродовж цієї війни? Знаєш, для мене така, ну, взагалі цікава трансформація була, бо я пам'ятаю 2014 рік, і да, в мене є близький товариш, партнер по бізнесу,
І там ми допомагали Майдану гроші на бронежилети, а він давав гроші на молотова коктейлі, на бензин, все, що з цим пов'язано. Ну і я казав, що ну я не можу давати гроші на те, що там, шкодить іншим людям. А він казав: а скільки б грошей ти на бронежилети собі не дав, це ніяк не закінчується. Це треба давати на зброю. І що я розумів там сенс його слів, тоді я сказав, ні, ну я буду давати те, що рятує життя людей, а не буває. А от коли почалася війна, да, і знову усвідомлює, згадує цей діалог, я зрозумів, ну скільки бронежилетів я не купив, це не закінчить війну. Це може закінчитися тільки смертю нашого ворога. І інших варіантів ніяких немає. І коли я, знаєш, логічно прокрутив всі можливі варіанти, да, там якісь санкції дадуть миттєвий ефект, було сподівання, що так звана російська еліта зробить це перемогу. Можливо, навіть я сподівався, що може народ вийде на вулиці і буде протестувати. Але коли ти бачиш, що всі можливі вікна можливості, вони закрилися, і ти більше не маєш ніяких сподівань, крім нашої армії і смерті ворога, і тоді в мене вся така, ага, ну все, тільки залишилось тільки вбивати, більше нічого ми зробити не можемо. Це все інше, і оце після цього воно в мене ну, якось легко. Я це прийняв, що так, вбивати тих людей, які прийшли вбити нас, вибачте, це самозахист, ми захищаємо своє життя. Я тобі дякую за таку розгорнуту відповідь, яка пояснює мислення за цим і трансформацію. Вона дуже яскраво прояснена. І виникло відразу питання про росіян, які тобі дзвонили, писали, набирали, твоїх друзів, знайомих, можливо, не знаю, бізнес-партнерів через там яку не знаю. Чи приходили до тебе з вибаченнями, чи навпаки з іншим наративом? Як приходили? Жодного вибачення чи жодного співчуття я не почув не взагалі. Більш того, я розкажу да, маленьку історію, яка мене в перші там, години здивувала, а через там, дні і тижні я усвідомив. Звернення до росіян на Ютубі для того, щоб просто як там, людина, як громадянин України повпливати і розказати якусь правду про Україну. Це було моє там перше відео на Ютубі, я не медіазірка, ноль підписників, але зачувати це відео для того, щоб на Росії да, його побачили. Це були ще перші дні початку війни, коли це можна було робити, Ютуб був в Росії. І там я закинув ну, якісь там перші $500, просто щоб потестити. Мої відео там побачили 2000 переглядів, ну чи таке 2000 переглядів, і я побачив 500 коментарів після 2000 переглядів. 500 коментарів. Я почав, ну, я почав читати, і там був один наратив, як вбивали дітей Донбасу, ви подлюки, нацисти і так далі. Ну, звичайно, я трошки там розбираюся в інтернет-маркетингу, подумав, ну, боти, але про себе здивувався. Думаю, цікаво, як же боти так швидко змогли знайти моє відео у цьому потоці, який є. І трохи пізніше я усвідомив, що це не були боти. Що люди, які бачили моє звернення, це те, що вони так справді думають. І завдяки цій пропаганді, яка утюжила Росію десятків років, це є їх уявлення про те, що тут відбувається. Що вони відчувають себе героями, які спасають нацистів, спасають людей від нацистів, хоча не
речі, контексту того, що тут відбувається. І нас так. Показова історія. До правди скажу, що одна людина лише дзвонила мені. Одна людина лише дзвонила мені на самому початку. З Новосибірська ця людина, і кидала ролики про те, що дивись, мовляв, тут виходять. І справді тоді в Новосибірську вийшла якась колона на підтримку. Але на цьому все. На цьому все. І це був перший-другий день війни. Я не знаю, як це. Я думаю, що я навіть не хочу занурюватися в те, щоб це пояснювати. Ти якийсь такий резентний до цього є. Окей. Дякую за цю тему. Далі про окупацію хочу поговорити. Колись... Два місяці тому я тобі написав, кажу, Рома, дай мені контакт своїх людей, хто зараз в Херсоні, з якого ти, глядач-слухач, має пам'ятати. Тому що наші журналісти зарубіжні шукають можливості поговорити, як там. Ти мені дав свого друга, ми з ним поговорили, пройшов час, Херсон зараз знаходиться в окупації, бореться, українські війська підходять до Херсону, і ми на такому, на межі певні, є таке... Дуже гостре відчуття, що ось щось може бути. Ти, як людина, яка домом походить з Херсону. Боже, я навіть не уявляю, як тобі переживати втрату вдому, дому ще й так. Розкажи, будь ласка. Останній раз я був у Херсоні якраз на початку лютого. На початку 10-11 лютого. Тобто за два тижні до початку всього. Я довго до цього не був там, бо я ж був в Києві. І знаєш, оця от радість, коли ти повертаєшся до місця, де ти вирос, де ти народився. То я відчув, от знаєш, як багато українців, які там повертаються зараз за кордону в Україну, відчувають цю от радість в місці. Я це відчув тоді ще до початку війни, бо я приїхав в Херсон. І от ти ходиш по місту, і в тебе така радість, ну просто безпідставно, без нічого. Ти просто бачиш знайомі місця і ти радієш від того, що десь колись от ти гуляв, тут ти грався, і от ну, це неможливо описати, це просто якась дитяча радість, немає причини, просто радієш. І я це відчув. Тому, коли почалась перші дні окупації Херсона, то знаєш, відчуття, що в тебе щось відрізають щось дуже важливе, ну, частину з тебе, да, бо ми себе, є багато речей, з якими ми себе ідентифікуємо. Місце, де ти народився, виріс, де ти став ці перші, знаєш, коли там з дитини починаєш ставати десь з дорослим трошки, приходить якесь усвідомлення, і тебе в тебе це забирають, в тебе це відбирають, наче відрізає тобі палець. По відчуттях. І, звичайно, зараз величезні переживання, бо незрозуміло, ніякого гарного сценарію немає. Ми не можемо залишити Херсон під окупацією, але я з жахом думаю, що буде відбуватися, коли ми будемо відбувати це місто. Просто з жахом. Тобто, знаєш, ще доведеться допроживати це. Те, що ти говориш про майбутнє, яке має настати. Так, да, на жаль. Ми ще не закінчили. А як тобі вдається, не просто вдається, коли ти зараз спілкуєшся зі своїми знайомими, хто зараз у Херсоні, хто ще там? Це ж теж якесь інше відчуття, напевно, ніж це було до 24 лютого. Знаєш, по-чесному, відчуття там всі мої там друзі, хто залишився, з ким я спілкувався, всі саме друзі виїхали. Mm-hmm. Залишилися родичі старшого покоління, для яких Херсон це, ну, для них це все життя. Да, це, mm-hmm. Вони часто, ніхто не виїжджав за кордон, не всі в інші міста виїжджали. І для них в них немає світу за межами Херсону. Немає нічого іншого, так? Так, да, немає нічого іншого.
І вони залишились, і ну, їх сприйняття, знаєш таке, як вони кажуть, це така постійна тиша в передчутті чогось страшного. Така постійна тиша, бо всі бояться вийти на вулицю, та й нема причин для цього, окрім знайти собі якісь продукти, які коштують там втридорога, і все зупинилося, на окупантів працювати ніхто не збирається, не хоче, і всі просто сидять і сховалися по домівках в очікуванні чогось. Я з цієї складної теми тоді далі запитаю тебе наступне, з огляду на все це, а також на те, що Джубл робить з початку війни, те, що ти робиш з початку війни, як ви підтримуєте і співробітників своїх сім'ї, в українську армію, нашу оборонку в тому числі, як ти готовий або ви готові інвестувати в підприємців, які будуть працювати на майбутнє України після війни або на відновлення того, що треба, протезування, наприклад. З огляду на все це, як змінилась твоя місія для України? І, можливо, як змінилася місія Джублу для України за цей час? Там особиста моя місія, да, вона була, я не пам'ятаю, спілкувалася ми з тобою минулого разу на це чи ні, да, там моя місія була пов'язана з дослужінням, з причинять користь у масштабі, да, от якщо дуже коротко сказати це. І масштаб для мене завжди мав значення, і він був далі за межі України. Я хотів створювати ті продукти, хочу створювати ті продукти, ті системи, які будуть впливати на людство взагалі, за межами України. Але от те, що я точно відчув, да, і переусвідомив оцю от частину про ідентичність себе. Бо там в мене бізнес, ну, там, міжнародний. У нас там частка України, вона там відсоток, а то й менше в нашому бізнесі. Я багато подорожую. Мені здавалося, що я такий космополітичний людина, що для мене, ну, не так важлива країна, де я народився, але це не так. Вона важлива. Вона суперважлива. І зараз я, ну, відчуваю, знаєш, таке, ну, зобов'язання велике перед своєю країною. І це змінює, знаєш, відчуття, і ти розумієш, що ні, це місце, воно важливе, воно для тебе посідає якесь особливе значення в тобі, як в людині. І потім це вже оце особливе значення, воно там транспортується на дуже конкретні рішення, наприклад, на те, як платити податки. Да? Ти розумієш, ага, там податки дуже важливі. Да? І ти вже розумієш, так, там, ну, ті люди, які виїхали, там, у них є нове резидентство чи так далі, але ми там даємо юристів, допомагаємо їм так зробити, щоб вони продовжували платити податки в Україну, да? Бо вони там теж частина України, але там не місце, де вони знаходяться. Mm-hmm. Так само, да, наприклад, є теж в інвестиціях, да, зміни. Я там більшість всіх моїх інвестицій були в бізнесі, які ринки яких були за межами України. Бо Україна досить маленький ринок для того, щоб тут будувати велику компанію. А зараз в мене є таке сентиментальне, да, відчуття, що там бізнеси якісь є гарні команди, да, з гарними продуктами, але які тимчасово там впали, бо не можуть із-за дуже великого падіння по доходах в Україні, не може діяти. І ти такий, я хочу підтримати цю команду, нехай так вона працює в Україні, але я відчуваю, що там вони роблять класні продукти, і що в Україні є майбутнє, я вірю в це майбутнє, і готовий проголосувати грошами за це майбутнє.
такі зміни там вони вже відбулися. Ну, це суттєво. І там, де в тебе Україна маркет лише 1%, і ти мислиш так, да, це суттєво. А як ти бачиш інші українські великі підприємці, власники бізнесів, співвласники бізнесів, а я вважаю тебе великим бізнесом, вас, вони схоже діють? Ви говорите зараз в своїх закритих колах і не лише з підприємцями твого штибу про те, як ви можете допомагати Україні? Так, в моєму колу майже абсолютно всі підприємці відчувають дуже схожі речі, і для, ну, я кажу, для багатьох українців, для підприємців в тому числі, да, це допомогло зрозуміти. Багато людей, які можуть жити де завгодно на землі, їм це дозволяє їх там фінансовий стан, вони розуміють, що хочуть жити вони саме в Україні. І ті, хто думали, що вони там поїдуть, виявляється, що не хочуть нікуди мені їхати, насправді. Да, вони хочуть бути тут і хочуть бути на своїй землі. І кожен допомагає там всім, чим може. Хтось віддав весь прибуток минулого року на ЗСУ. Хтось там компанії купив облігації там на суми дев'ятизначні воєнні облігації з розумінням, що окей, да, ми розуміємо, що там 10% річних для гривні, як ви всі усвідомлюючи, це не ніяк не економічне рішення. Да, це, що це допомога буквально. Допомога, да. Ти купуєш облігації країни, де йде війна, де там буде девальвація, ну, тобто це не про заробітку, а про те, щоб допомогти. Тому відчуття патріотичності, так, воно величезне, воно справді величезне, воно надихає. Я якраз одне з запитань, яке я хотів тобі поставити, це як і які люди під час війни надихають тебе. От одна частина – це якраз підприємці навколо тебе, які створюють щось або діють якось, що це створює в тобі оце переживання патріотичності, в тому числі з іншого боку. А для тебе взагалі суть Мене надихають всі, хто діють. Всі, хто діють, всі, хто щось роблять в будь-якому масштабі. Ну, абсолютно в будь-якому масштабі. Хтось готує там їжу і годує воєнних, чудово. Неважливо в якому штабі. Всі, хто щось діє там зі своєї там можливості, там парадигми, вони мене надихають. Там багато, ну, всі люди з самих різних областей, аби вони створювали ідею. Це пояснює ставлення до ще одного мого питання, на яке ти просто відразу відповів, але ти відразу підняв і тему волонтерства. Як ти собі пояснюєш цей феномен волонтерства? Ти розповідав про Майдан, і тоді ти був ним, і зараз ти в якомусь роді ти і є він, цей колективний волонтер український, і ви, як Джубл, також, як система є. Цей феномен під час війни волонтерський, як ти можеш для себе його пояснити? Слухай, знаєш, як є у психології така назва локус контроля, от українці проявили, що в них є великий внутрішній локус контроля. Знаєш, можливо, тому що в нас там слабкі державні інституції всю історію України були, тому люди розуміли, що, ну, якщо не вони, то ніхто. Да, і що треба брати за себе відповідальність і робити. І це настільки насправді разюча різниця між тим, що у державі, у інших державах відбувається. Наприклад, да, воєнний волонтер, такого поняття не існує. Ти нікому не можеш пояснити, що таке воєнний волонтер. Тобто волонтер, який купує зброю чи дрони. Тобто на тебе дивляться, типа, як на терориста. Типа, як це ти купуєш там воєнний дрон чи протитанкову гармату? Ми добре розуміємо тебе.
Да. Моя дружина співзасновниця фонду Юхіро, і коли ми йдемо в Америку, говорити, друзі, ми хочемо ось це, вони на нас, як ти, прям кажуть, як це, ви можете, ми не можемо, ви терористи для нас. І це так, складно. Так. Да, вибач, я тебе перебив. Так, да, да, ну, все, що ти сказав, бо для них, типу, цим повинна займатися держава. Ну, ти що, а ти такий, а на чому треба кажуть, ні, ми будемо самі. І це, знаєш, це зворотня сторона слабких інституцій, да, що ми беремо відповідальність і ми робимо. Але треба усвідомлювати, що волонтерство взагалі, да, це подпорка, це те, що не дозволяє там упасти зараз, притримати щось, але воно не може довгостроково щось змінити. Воно допомагає в моменті не розвалитися. Воно допомагає там забезпечити зараз там армію, да, чимось. Але для того, щоб ми воювали і наступний, там, якщо нам доведеться воювати, да, і наступний рік, то треба, щоб система, велика система почала працювати і забезпечувати на рівні державності, як такої, забезпечувати людей і робити ці всі речі. Волонтери, вони можуть щось там зробити, але не довго. І що мене теж трошки засмучує у волонтерстві, знаєш, у нас теж таке відчуття до волонтерів, ну що, а, ну, типу, ви такі герої, все кинули, ну, працюєте собі безкоштовно, працюєте. Бо в мене була, ну, там, розмова з одним там величезним фондом, одним з найбільших фондів в Україні, які збирали гроші. І коли ми, ну, почали розмовляти, і вони попросили профінансувати зарплату волонтерам. І я здивувався, чому за законом України до 20%, які ви збираєте на допомогу, ви можете брати, ну, на зарплату волонтерам. І там в розмір вашого фонду такий, що ви можете там справді в 10 разів людей більше мати, фінансувати. Чому ви це не робите? І була відповідь, вона була чесна, і я зрозумів, що, ну, ти розумієш, ну, як ми можемо взяти ці гроші? Ну, це ж люди давали там на там бронежилет, тепловізори, дрони, а не на зарплату волонтерам. Волонтерам, ну, вони якось безкоштовно. Там, ну, структура, там вже 200 людей працює і без копійки. Ну, тобто, ну, і скільки ти можеш так? Ну, якщо ми кажемо там тиждень, ну, місяць, два-три, добре, ну, в тебе все одно потрібно щось купляти, сім'ї поїсти, щось одягатись. Чи у цього є ліміт, точно. Точно, да, то цього є ліміт. А навіть величезні фонди, і для них, я розумію, це не те, що вони там якісь там не знають, да, чогось, а вони розуміють оцей запит суспільства, що суспільство не зрозуміє їх, не зрозуміє, що волонтеру теж треба платити зарплатню, якщо він повний робочий час витрачає на те, щоб допомагати армії. І це от таке, знаєш, ще у нас не змінилося це ставлення, що, ну, волонтерство це, ну, теж робота, да? Бо в нас до війни було дуже мало там некомерційних організацій, які вирішували якісь суспільні проблеми. Бо там є люди на зарплаті, так, це некомерційна організація, але їм треба гроші, їм треба їсти і жити якось. Я з тобою погоджуся, що це ще щось, що ми як суспільство маємо пройти. Тобто це ще один шматок нашого дорослішання. Але він працює з обох сторін. Тобто, і волонтери мають казати, що окей, це має працювати так. Держава має підказувати, і ми вже коли даємо, то теж маємо бути поінформовані про це. Це двосторонні, тут да, це двосторонній, і волонтери про це повинні казати. І зверху, і знизу, і збоку воно повинні йти. Ти дві речі помітив, важливі, як на мене, для цієї розмови. Якщо волонтерство – це милиця, Кастиль, милиця, підпорочка, і держава має забрати цю функцію на себе, наприклад, обороноздатності української, так?
Окей. І тоді питання, наскільки довго може простягатися незабирання? Якщо ти пам'ятаєш, Резніков, міністр оборони, якого я дуже поважаю, півтора, здається, місяць тому в інтерв'ю сказав, що на сьогодні завдяки волонтерам, які закривали 50% потреб армії, ми їм дякуємо, але вони ще нам необхідні. Ми, як держава, зараз просунулися ще на 5%, і тепер ми вже 55% закриваємо потреб. Це було на півтора місяці тому, якщо не помиляюсь. І моє запитання, твоє очікування як підприємця, який платить податків в Україні, або в тому числі в Україні, і багато, як би ти очікував, який цей динаміку забирання держави на себе цієї відповідальності? Слухай, ну я не знаю, яку я очікував динаміку від держави, але я точно знаю, на волонтерстві ці всі пожертви дуже швидко згасають. Бо якщо взяти динаміку, ну, наприклад, да, там в мене є цифри, я знаю по фондам, як вони збирали в гроші до війни, під час війни і там після. І не теж після, а зараз. Да? І, наприклад, коли там знову там я не буду називати назви фондів, але там один з найбільших фондів України за один день війни зібрав більше, ніж за 8 років до того. За один день війни. Коли там в перші тижні, да, почалось. От 8 років працював фонд, а потім за один день збирає більше. І там, звичайно, березень місяць побив там всі можливі і неможливі рекорди по збиранню грошей. Але зараз вже, ну, взяти, то падіння в зборах, які є, воно десь так разів 10 від березня. Да, от тобі динамік. По збору. Там, звичайно, фонд відрізняється, але є ще публічні дані НБУ, скільки НБУ збирає на спеціальні рахунки для Укроборонпрома. Укроборонпрома? Да, Укроборонпрома. Ти зрозумів, що таке. Так. Да, я колись в ефірі в прямому назвав їх Укрпромбом. І там падіння теж десь останні статистики, я дивився, разів у 16. Да, там держава, фонди там United 24 відкрила, де збирає там гроші, якось перерозподіляється, але це падіння величезне. Тобто, якщо держава там на 5% справа, там на 10% підняла свою ефективність, то волонтерів їх більше просідає. Значно більше. Звичайно. Бо в тебе, знаєш, спочатку всі волонтери, да, є адреналін. Потім він вже адреналін уходить трошечки, і люди починають жити там звичайним життям. Тепер друге запитання. Якщо це була перша частина про держава versus або держава і волонтери, то друга частина держава і підприємці сьогодні, держава і бізнес, держава і економіка сьогодні. Ти як підприємець побачив, відчув, знаєш сигнали від держави, які спрощують, уможливлюють кращу твою бізнеса, підприємця, інвестора, роботу в Україні під час війни, чи побачив щось інше? Дивись, дуже хочеться єдності, не хочеться зараз сильно залазити в цю тему. Там, звичайно, було, ну, не те, що були. І з точки комунікаційної точки зору, держава і підприємці погано відпрацювала. Бо, ну, всі пам'ятають цю комунікацію, яка була про, а хто там. Деякі компанії ще працюють, зараз підемо перевіряти. Общипаємо. Да, общипаємо їх, да, про висока, всі ці історії пам'ятають. Ну, це абсолютно, це там з точки зору сенсів, які туди були закладені, воно окей, але з точки зору комунікації це просто фейл. А люди, вони читають комунікацію, вони емоційні, вони там не розбираються, і що там за цим закладено. А комунікація була жахлива. Це дає погані емоції. А ці погані емоції, люди кажуть, слухайте, ну якщо держава каже, що там мене обскубають, дякую, я поїхав.
да, і буде робити в іншій країні. І саме велика проблема, що якраз ті, хто мають найбільші можливості, да, там, будувати бізнес в інших країнах, вони так поїдуть. Бо в них є вибір, де залишатися, де не залишатися. Ситуація, за яку там наказали всіх експортерів, такі як наш бізнес, коли ми заводимо долар по 29 продаємо, а маємо купувати по 36. І за там наказали за тих човників, які їздили там, обналічували щось і так далі. Можливо, це там, ну, можливо, це погано, але для мене як бізнеса ви наказали мене за дії інших, і від цього я нещасливий, звичайно. А як ти говориш тоді з державою, якщо ти від цього нещасливий? Що ти робиш, які ти можеш дії вдіювати? Ну, дивись, ми подали до НБУ заяву, підписали багато підприємців, пояснили, так далі. Нам сказали, дякую, ідіть, пінь. Перекладаємо, да. Це. І тоді наступна реакція ваша? Дуже коротко. А да, і наступна реакція. І в тебе теж про гарне рішення. Як вийти з цієї ситуації, як там, і навіть, знаєш, це була теж цікава історія, розкажу. От там, про зараз, да, світ там сучасний і легкий. І для того, щоб там не платити на рахунок українському банку співробітникам, а платити будь-де в світі, ну, наша фінансова компанія, наша фінансова команда там це вирішить за 2 години. І всі будуть отримувати не в український банк, а справжні долари, євро, і витрачати їх так, як вони хочуть. І з цим питанням прийшли до нас співробітники. Але да, до цього там вже на раді про це спілкувалися. Що робити? Ну, ось там. От можна це все вирішити. І ми знаємо, як це зробити. І тоді от стало це питання іншого левого. Що, блін, в Україні війна. Якщо ми ще підемо, ну то все. Ну, якщо такі компанії, як ми, будемо ходити, це буде катастрофа. Окей, давайте втрачати, ми будемо терпіти, бо така ситуація. І що ми розуміємо, що НБУ не від гарного життя йшла на таке рішення, що там сидять розумні дуже люди, і вони знають і усвідомлюють систему більше, ніж ми. Ту частину, знаєш, ми ж то дивимося там те, що б'є по нам, але ж не знаємо. А вони на макрофінанси дивляться. Да, вони на макрофінанси. Тоді там ми вже на раді директорів вирішили, окей, ми нічого не будемо цим зробити. Так, ми нас кубуть, ми розуміємо, але війна, ми будемо не йти. І вже коли всередині, знаєш, там з'явилася там, ну, пропозиція від співробітників, вже було, ну, там, і багато насправді навіть не було там якихось там перемовин, бо багато співробітників так само відчувають, як і ми. Вони так само відчувають, кажуть, слухайте, ну, у нас є робота зараз, вже щастя. Да, там, от забираємо ці гроші, але ж в Україні війна. Ну, камон, давайте, це не на часі, щоб ми зараз обирали ті... А ви відчуваєте себе, Рома, що ви допомагаєте цим? Да, я відчуваю. Це важливо. Я спробую уявити тебе і вас на з думкою такою, що це не допомога, а у нас забирають. Да, я відчуваю, але вважаю, що комунікація у держави, ну, у НБУ, вона жахлива, вона абсолютно просто жахлива. Прийняв. Тобто ти сам себе, знаєш, заспокоюєш і кажеш, ну, слухай, ну, нам так робити. До персональної частини хочеться перейти. Що з того, що ти втратив назавжди зараз? Знаєш, я можу сказати, що я не втратив, а те, що я отримав, що буде за мною назавжди. Біль цієї війни буде за мною назавжди. Біль і страждання за те, що відбулося вже, воно не зникне. Воно
воно буде зі мною, я думаю, що з багатьма українцями назавжди. А ти знаєш, що з цим робити, з цим болем? Умні книги кажуть проживати, проживати і не намагатися сперечатися з собою, що в нього немає. Він є. Що його немає? Він є. Він є. Він є. А ти його за цей час проживаєш, чи більше якби акумулюєш, там в кишеню кладеш і потім будеш проживати? Я проживаю. Я проживаю, і я його відчував, знаєш, от цікаво, бо от в своєму оточенні я спостерігав різні моделі, і от в мене я одразу відчував цей біль, я його проживав і відчував. У мене це страждання за свій народ, в який я не міг повірити, що там що таке явище існує, чесно, там рік назад я не міг повірити, але воно існує, і я його відчув. Деякі люди навпаки, їм було все ок на там перші там тижні, місяць війни, і вони якось дуже легко, як на мене, емоційно це сприйняли, але зараз дуже сильно догнало. От прямо дуже сильно догнало, коли вони усвідомили, що ця біль, вона не зник, вона є всередині, і вона навіть вибухнула. Прямо вибухнула, і це зробило більше. Я не знаю, що краще насправді. Там так чи не так, але Такий. Рома, дякую, це такий інтимний, дуже, мені здається, момент, і ти так щиро цим поділився. Я тобі скажу у відповідь, що я, напевно, з тих других, хто акумульований спочатку, довго досить, і зараз, на четвертий місяць, в третьому це було, дуже сильно цей біль приходить, цей біль б'є, тільки зараз. Тому я теж не знаю, що краще, щиро кажучи. І від болю до звичок. Під час нашого першого інтерв'ю, а глядач і слухач легко його знайде на нашому каналі, ти розповідав про набір своїх необхідних звичок, твоїх рутин, які тебе підтримують. Там було і про спорт, там було багато про читання, там було про розвиток, про освіту, про дитину, про час з сім'єю, про обов'язкові вихідні в хорошому стані з друзями. Що з того зараз тобі не вистачає найбільше? Звичайно, вистачає найбільше друзів, людей, бо всіх розкидало, і цього не вистачає точно найбільше. Я і до цього знав, що люди найцінніша частина є там в моєму житті. Це війна просто, знаєш, так сказав, да, ти прав. Найцінніше. Цього не вистачає. Я таку самотність відчуваю час від часу. І люди, це ж люди. Це якраз про несамотність. Так, що нового? Перший місяць, мабуть, кожен день, години по три, я завжди розмовляв. Кожен день я години по три розмовляв з усіма, просто там по годині, там 2-3 години на день, по годині, кожен день спілкуюся. Це суттєва зміна в звичках, звичайно, і в способі, як ти раніше. Ти раніше, напевно, стільки часу з окремими людьми на телефоні не проводив. Я за той місяць поспілкувався на телефоні більше, ніж за все життя, мабуть. Чи з'явився в тебе новий ритуал, нова звичка, можливо, вже навіть з'явилася, або новий спосіб самопідтримки, або, наприклад, зниження напруги чи стресу? Можу розказати, яка звичка з'явилася, яка підвищує стрес. Будь ласка. Ніяк не можу ще її побороти. Я для того, щоб не поїхати розумом, я повністю зменшив новини, які до мене йдуть. Але все одно ця звичка, коли ти лягаєш спати, ти читаєш новини, і коли прокидаєшся, щоб зрозуміти, що ж відбулося. Оця звичка з'явилася. Я радий, що в мене немає звички перевіряти протягом дня, і в інший час я контент новини не беру, бо
воно не допомагає. Тільки зранку виходить і з вечора. А от зранку з вечора це погана звичка, яка не допомагає, але ну, ти просто не можеш цього не робити. Бо самому страшно, щоб не забути. Ти багато часу приділяв спорту щодня. Як цей режим змінився? На якийсь на перші два місяці я втратив, ні, мабуть, місяць, на перший місяць, да, я втратив цю звичку, але потім я повернув її, і, знаєш, було дуже цікаво на тілі зрозуміти, наскільки емоції впливають на тіло. Мені було дуже складно на початку. Ну, таке відчуття, що мені так складно не було, коли ти стаєш в планки 10 хвилин, ти точно знаєш, там мені 5 підходив по 2 хвилини, перерва 30 секунд, ти точно знаєш таймер, ти точно знаєш, що це нормальний режим. А перші дні там мені треба було по 20 хвилин, 25, ну, щоб собі починку, бо я не міг зробити. Просто тут тіло не слухалось. Те саме там підтягування, біг, просто тіло, ну і воно не те, що слабо, за такий час не ослабляє, але той гормональний коктейль, який всередині, воно дає на тіло і те, що наше тіло і мозок пов'язано 100%. Але, звичайно, спорт дуже знову ж таки допомагає. Це зрозуміло, ритуал, він тебе наповнює ендорфінами, і тобі стає від цього краще, продуктивніше. Спорт, медитація – це дуже важливий ритуал. Алкоголь в тебе за цей час, яка його роль для тебе? Не знаю, я не можу сказати, ну там зменшилась на перший період точно, тому що просто ти, ну, знаєш, якщо в тебе є вихідні, не вихідні, а тут ти працюєш завжди, ти не можеш собі дозволити ніякий алкоголь, тому що ти не можеш бути не в ресурсі взагалі. Не в фокусі. А в тебе не було вихідних з того часу, з часу повномасштабного вторгнення? Ну, перші вихідні, мабуть, ну, так, чесно, перший місяць точно в мене не було жодного дня вихідного. Перший вихідний в мене був, не знаю, мабуть, днів через 30-40. Початок місяця, коли я там не відкривав ноутбук і не волонтерив і не працював. Зрозумів. А як собі дозволити це було? Нелегко. Нелегко в мене, знаєш, мене викинуло. Я добре пам'ятаю цей день. Мене викинуло, коли прийшло це усвідомлення, що все, що ти робиш, не допоможе тобі завтра перемогти. От не допоможе. І ти такий, треба пауза. Ну, треба пауза, треба подумати. Ну, що робити далі? Бо всі зусилля, коли ти прикладаєш, вони не ні до чого не ведуть. І от тоді був день, коли я ходив тільки і думав, типу, що треба робити, але не відкривав ноутбук, і це був вихідний. І те, що ти кажеш, що це було нелегко також, цікава річ, вона не парадоксальна. Гості нашого подкасту під час війни важко дозволяють собі взагалі думати про життя, частини з них принаймні, типу, мовляв, а що можна жити, ми ж маємо перемогти. І як поєднати оцю знання того, що це long-term, це вдовго, і що тут треба все одно спробувати жити для того, щоб змогти виграти. Ти для себе формулу знайшов? Слухай, це формула, те, що я казав спочатку, що б ти не робив, треба віддавати себе всю енергію цьому, бо це стан, коли ти чогось собі не дозволяєш, це про ентропію, що мозок твій тобі підкидує, можна там, можна чи не можна. Якщо ти вже там, не знаю, вирішив святкувати день народження, то сконцентруйся, будь ласка, на день народження святкую. Якщо ти там вирішив піти з друзями в ресторан, то концентруйся, будь в цьому. Да. Якщо ти відчуваєш, що тобі від цього буде зле, не йди. Ну, все, не треба робити. Але якщо все, що ти робиш, то роби. Якщо відчуваєш, що там, не роби. Мені видається, це такий
зараз Роман Прокоф'єв дозвіл сформував в якомусь сенсі, і ми, люди, можемо цим користуватися для себе. Капітан очевидність. Да? Щось хоробиш, робиш. З фокусом. На завершення, трохи про приватне життя, напевно. Як змінилися стосунки вдома з війною, з дитиною, з дружиною, яка динаміка? Наші з Наташою стосунки за цей час були в динаміці для того, щоб потім сильно прорости. Вони вийшли на новий рівень взаєморозуміння, підтримки і бачення один одного в розпачі, в складних ситуаціях. І це якось зблизило. Якщо ти готовий і можеш поділитися, поділись, будь ласка. Ми, знаєш, з точки зору контексту, да, змінилось те, що ми там жили, я, дружина і дитина, да, а війну ми живемо, я і дуже велика родина, мої батьки, більшість, моя сестра, більше людей, значно стало більше людей. І цікаво, що деякі співробітники мені казали, що найбільший виклик війни для них – це жити з батьками. Став, це суттєво не сказав. Але от чесно, в мене так було, такі дуже дружні, вони дуже такі сімейні, дуже відверті, теплі стосунки з сім'єю. Тому те, що в нас така велика банда, на мене не вплинуло. Дружина іноді там з чимось цим сперечалася, але трошки. На мене не вплинуло, і знаєш, як до цього такі були теплі стосунки з сім'єю, великою extended, як ми вже extended family. То воно, не знаю, не змінило. Я не можу сказати, що в мене якісь серйозні впливи. Звичайно, на війна впливає на поведінку дитини, але це в кожного, да, коли сирени, там, дитина біжить донизу, коли хтось, не дай Боже, взриває петарди, то теж на автоматі дитина біжить в підвал, і це на неї впливає. В мене єдина надія, що там, вона ще маленька, там, і що забуде, хоча я в цьому сильно не впевнений. І що вона це забуде, бо це такі емоції, які складні. Їх складно забути, звичайно. І тоді два останні запитання. Одне буде філософське, друге, а перше дуже практичне і про тебе. От ти, Рома, за ці 4 місяці про себе нового, щиро нового, щось дізнався? Да, про щиро свої змоги. Я дізнався, що наскільки для мене важливо бути українцем, наскільки для мене це важливо. От що це бути українцем, що це про частину моєї ідентичності. Да, я там все життя прожив, розмовляв на російській мові, писав на російській мові. Тепер я перше інтерв'ю з тобою спілкувалася на російській мові. Так. Тепер, не дивлячись на те, що не всі слова я згадую, але я спілкуюся на українській, пишу на українській. Я хочу розказувати дитині про українські традиції, не те, що розказувати дитині, тепер самому зрозуміти їх, пошукати і зрозуміти, що є наша частина. Українські пісні, це все для мене одразу стало чимось дуже-дуже значним і важливим. Те, про що я зовсім не думав. Нічого. Я вітаю цей твій вибір, я так, напевно, скажу, або це твоє прояснення. І наостанок, з моменту сьогодні, з 12 липня, яку Україну ти будуєш зараз післявоєнно? Яку Україну ти омріюєш післявоєнно? Слухай, гарне питання. Я неодноразово думав, що ми не маємо відбудовувати Україну, ми маємо побудувати нову Україну. І там моя нова Україна, вона, я да, хочу бачити і хочу жити в Україні з таку загальнюючи з європейськими цінностями, де розуміють, що людина – це особистість, що в неї є
що це найвища цінність, яка є у суспільстві. Це країна, де поважають права громадян, але з цим правом є і значні обов'язки, так, як там платити податки, як не порушувати закон. Все це, що у світі наче давно усвідомлене, нам ще до цього треба прийти. І найважливіше, звичайно, я дуже хочу, не дивлячись на це все, що відбулося з нами і ще відбудеться, напевно, щоб ми жили, щоб я жив в країні щасливих людей. І я вірю, що, не дивлячись на все, що було, у нас обставини для щастя краще, ніж будь-якого в світі. Бо для нас, коли ракети нападають на голову, це вже щастя. Так, начебто небагато потрібно, щоб бути щасливим, правда? Так. Я дякую тобі, Роман Прокоф'єв. Наші слухачі і глядачі мають знати, що сьогодні ми говорили з співзасновником компанії Jubal, прекрасним українцем, який багато про себе дізнався під час війни, а ключове те, що частина його ідентифікації – українець. Рома, дякую тобі за щирість. Андрій, дякую тобі. Як завжди, було дуже цікаво. Був щасливий з тобою поспілкуватися. До зустрічі.